Дякую. Ксенія Ляпіна, фракція "Батьківщина", партія "За Україну", місто Київ. Шановні колеги, цей законопроект є дійсно необхідним, оскільки він намагається вирішити проблему, яка на сьогодні склалась у сфері реєстрації речових прав. Головна проблема, яка сьогодні є, на яку спрямований цей законопроект, що велика кількість інформації про ті реєстрові справи, які були до запровадження реєстру, в реєстр поки що так і не потрапили, знаходяться в БТІ і не можуть бути використані під час реєстрації нових дій з цим майном. Отже, цим законопроектом пропонується забезпечити доступ державних реєстраторів до цих справ, щоб вони могли їх використовувати, перевіряти інформацію, і створюється відповідний додатковий розділ реєстру, куди будуть вноситись нові дії з тим майном, яке на даний момент не перенесена, інформація про реєстрацію якого не перенесена в реєстр. Тобто фактично вирішується проблема, яка сьогодні нагальна. Однак у нас є і низка зауважень до цього законопроекту. Деякі норми читаються неоднозначно, складається враження, що будуть деякі обмеження прав. Цього ми припустити не можемо. Тому ми пропонуємо ухвалювати цей законопроект за основу і відповідно доопрацювати його до другого читання.